Вперше міжнародний проект «Твінінг» запрацював на Хмельниччині у вересні цього року. Його мета – модернізація законодавчих актів, принципів професійно-технічної освіти та приведення їх до стандартів Європейського Союзу. У жовтні від загальних питань перейшли до конкретних. Це один з уже із багатьох семінарів, які ми проводимо. Тема конкретно сьогоднішнього семінару і цього семінару – це лідерство. Це стосується керування навчальними закладами, процесами навчальних закладів, певним чином, можливо, надання автономії керівництву навчальних закладів і здійснення процесу цього в кооперації з роботодавцями, у тісній співпраці між роботодавцями, вчителями, керівниками навчальних закладів. Досвід Європи переймали директори професійно-технічних закладів та працівники Департаменту освіти і науки нашої області. Освітяни кажуть, мали і чим поділитися із закордонними колегами. Проведення таких зустрічей дає можливість визначити, що деякі елементи управління навчальними закладами, навіть Данія, можна так сказати, запозичила у нас. Для них, наприклад, новинка, що у нас в системі профтехосвіти паралельно з здобуттям робітничої професії учні можуть здобути і середню освіту, хто її не отримав в школі. Данія тільки до цього ще йде, вони називаються гібридною освітою. Це з однієї точки зору. До прикладу, у них зараз тільки починають працювати над тим, щоб у колективах навчальних закладів, мова йде про педагогічні колективи, були створені такі методичні об'єднання, які визначають проблеми навчального закладу, шукають нові підходи до організації навчального процесу. У нас уже це стандарт. Одним із основних аспектів міжнародного проєкту є навчання протягом життя. Керівники професійно-технічних закладів області готові їх реалізувати, однак без труднощів не обійдеться. Є люди, які, наприклад, нове можуть щось і не дуже бажати його прийняти чи змінити, чи йти разом в ногу із змінами, які потребують. А в нас зараз світ досить такий змінний, і тому то постійно потрібно бути напоготові, що я готовий поміняти і сам себе. Підсумки проєкту «Твінінг» підіб'ють у грудні цього року. На даному етапі проєкт призупиняється. Проте європейці планують продовжити роботу у цьому напрямку. Надія Білова, Андрій Храбуст для інформаційного випуску.